какое не. Привет, профессор. Это есть. Чуть-чуть опоздал. А что могу? Я не знаю, что тут получилось. Тоже подъехал уже. Заломили, положили. А где он? А он в очках выставил, как с плечами на голове. А, понял. Они попили. Так или иначе, лучше всего документы предоставить сразу. Давай. А? Да. Сайт, молодой человек, да. Не гоже так делать. Да не гоже так гоже. Вы делаете. Водители, которые в состоянии алкогольного опьянения. Вы хоть законы знаете? Мы законы как, знаем, да. Молодой человек. Так, вы выключали камеру, когда вы меня лишали Ром. Прав. Меня били за забором Ром. На Володарской трассе. Не помните? Молодой человек. Вы лишены права за управление в нетрезвом виде. Пожалуйста, отойдите. Отойдите от места происшествия. А что вы просто отойдите? Почему? Молодой человек, вы в здравом уме? Да, 16 часа встретимся. Молодой человек, вас никто не трогал. Встретимся. Вы вообще тут при чем? Вы меня лишали. Вы меня лишали. Поехали со мной. Вы меня лишали права. Конечно, зачем? Молодой человек, можно спрошу у телевидения? Что-то случилось? Бьют вас? Нет? Да. Правда? Кто бьет? Кого? Расскажите. Вот полицейские. Да ладно. Да, вот. Ну, обычно ложат на землю, если сопротивляются. Нет, полицейские ложат. Ну? Незаконно. Так незаконно. Так били или нет? Фиксируется. Били или нет? Да. Пойдем, а кто-то видел? Ломали. Вот полицейский. Так а за что вас? Скажите хоть. Не за что. Ясно. А говорят выпивший. Порушення громадського порядку, водіння підозр, що водій в нетверезому стані буде проходити цей тест. А от парень говорить, був за рулем. Він укриває правопорушення. А это статья есть, нет? Людина, ця людина вже лишена посвідчення водія за керуванням на тверезому вигляді. А ви об этом знаєте, да? Да. А он сам я говорит. Сам говорю вам. Сел за руль, я лишений прав. Да. А тоже випивший? Я нет. Нет. А он вам родственник, да, или кто? Могу поехать, куда нужно? Больничку надо? А? Поехали. Дам анализ любой. Намагається викрити цю людину. Угу. Ще особа не встановлена наразі. Даний громадянин намагається камеру не укрити від відповідальності цього громадянина, тому що він керував. А як ви його виявили, що він за рулем? Хлопець каже, що він за... Інспектор патрульної поліції Сінгаєв, перебуваючи в магазині, по підтриманню громадського порядку в магазині, побачив, як ці два громадянина ще був поряд з ним. Поряд з тим, що був високий громадянин, він скрився. Купили алкогольний напої. Коньяк. А саме. Вони прослідкували за ним, і даний громадянин сів за кермо та почав їхати на своєму транспортному засобі Kia Rio. А слідити можна, коли купив я водку? Ті... Ні, вони вийшли, йшли за ним сюди. Ми сіли в магазин. Сіли, от, їхня машина тут. Вони вийшли також з магазину, смотрять, йдуть люди з коньяком. Чоловік з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Сідає за кермо та починає рух. Розумієте? При цьому не увімкнувши поворота, як це вимагає правила дорожнього руху. Також не розумієте? Працює попереджувальний стоп-сигнал. Попереджувальний стоп-сигнал також не працює. Mm. Вони відразу зупинили цей транспортний засіб, та водій знаходиться з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Запах алкоголю спорожнює рота, гидка вода. Та поведінка, що не відповідає обстановці. Нецензурно висловлюється на адресу поліцейських, на адресу інших громадян. Намагався передати ключі від автомобіля та вже ж передав їх іншому громадянину, який наразі скрився з місця. Фамілія, ім'я, должність? Заступник командира роти управління патрульної поліції, лейтенант поліції Ковура Іван Олександрович. Фамілія? Ковура. Ковура. В. Ковура. В. Можна вопрос? Щас. Да.